Донецький державний університет внутрішніх справ, який у 2022 році релокувався до Кропивницького, організовує для внутрішньопереміщених осіб та всіх охочих безкоштовні мовні курси «Переходь на українську». 20 занять проводитимуть двічі на тиждень, починаючи з 14 березня. Курс проходитиме в очному форматі у приміщенні університету за адресою вулиця Велика Перспективна, 1, щовівторка та щочетверга о 16 годині. Зареєструватись на навчання можна до 9 березня. Вік не обмежений. Це можуть бути і випускники закладів вищої освіти, люди будь-якого віку, які просто хочуть покращити свій рівень володіння державною мовою, як і усним, так і письмовим варіантом.